Юним футболістам Мукачівського району більше не доведеться тренуватися на пристосованих спортивних майданчиках чи винаймати стадіони. Відтепер у селі Станово на території місцевої школи є своє футбольне поле зі штучним покриттям. За словами директора, раніше про такий майданчик вони могли тільки мріяти. Будь-якій школі потрібно мати нормальну матеріальну технічну базу і для того, щоб краще розвивалися діти фізично, не лише інтелектуально. Значить, потреба у встановленні даного майданчика штучним покриттям назрівала давно. Спільними зусиллями депутатів різних рівнів вдалося звести сучасний спортивний майданчик. Проект втілювали в життя протягом року. З району виділено 400 тисяч гривень, з області виділено майже 800 тисяч гривень. І в кінці кінців ми бачимо, що є хороший результат. Спортивний майданчик у Станові відкривали урочисто. На свято запросили школярів, спортсменів, представників влади та місцевих жителів. Після вітальних слів запрошених гостей священик освятив нове міні-поле. Відтак юні спортсмени, не гаючи часу, вийшли випробувати майданчик. Це поле ліпше, бо тут більше різні. Це подобається, бо там м'яко, руми. Станово має свою футбольну команду, що вже досягла неабияких успіхів. В прошлому році ми зайняли перше місце в Мукачівському районі. Цей рік ми продовжуємо. Так само, але прийшов перший круг, ми задніх не пасемо. Третє місце, я думаю, що ще до кінця чемпіонату цього футбольного сезону ще Станово покаже свій результат. Невдовзі у Мукачівському районі планують відкрити ще одне подібне поле. Подібний майданчик є в Зняцеві, і ми плануємо відкрити ще один, вже є фундамент в Новому Давидкові, вже є основа, тільки зараз чекаємо, знову ж таки, з області, щоб вже проголосовано, вже навіть пройшли всі тендерні процедури, тобто ми вже чекаємо на гроші на покриття. Відтепер місцеві спортсмени обіцяють влаштовувати у селі справжні футбольні турніри і надалі популяризуватимуть спорт серед молоді.